6 до 9 ранку та з 4 до 7 вечора проїзд у громадському транспорті Чернігова обмежений для пільговиків. Таке рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Транспортні підприємства не можуть забезпечити максимальний вихід транспортних засобів у зв'язку з захворюваністю персоналу, це водіїв, кондукторів, да, і обслуговуючий персонал, механіки теж хворіють. Тобто прийнято таке рішення, ми бачимо, невчасно люди добираються на роботу, надходять до управління, з четверга вже надходять багато скарг про те, що люди не можуть там 30 хвилин виїхати з зупинок, пропускають від 2 до 4 транспортних засобів. Чернігів знаходиться в червоній зоні карантину. Згідно постанови Кабміну, діє обмеження в перевезеннях тільки по кількості місць для сидіння. А перевізна здатність не дуже велика, тому на таке рішення пішли вимушено, аби не зупиняти транспорт повністю. Хочу, щоб всі містяни з розумінням від цього поставилися, тому що це рішення таке критичне вже вихід ситуації. Тому що наступний вихід – це вже зупинення громадського транспорту, як ми пам'ятаємо, було зупинено навесні в цьому році. Тобто спецперевезення, вони нікому не потрібні, ми це розуміємо. Тобто з таким чином ми зможемо зменшити розповсюдження захворювання. Рішення про обмеження проїзду пільговиків у визначені години діятиме до наступного рішення комісії або ж до виходу Чернігова з червоної зони карантину. Під час засідання також йшлося, що люди для запобігання зараженню COVID-19 в транспорті мають вдягати маски правильно, аби вони прикривали ніс та рот. Прості правила можуть вберегти вас та ваших рідних від коронавірусної інфекції. Нагадаємо, напередодні міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення про очне навчання дітей перших-четвертих класів та дистанційне для п'ятих-одинадцятих класів до 13 листопада включно.